Якщо вони хочуть, щоб Мартиненко заплатив 300 мільйонів гривень, то при цьому вони повинні розуміти, що ця сума непомірна. Детектив повинен довести, чому інші, більш м'які міри запобіжного заходу не можна обрати, і чому потрібно обрати саме заставу або арешт, а не інші, більш м'які. Ми будемо говорити, наприклад, про особисту поруку. Ми можемо говорити про інші міри запобіжного заходу, оскільки ми розуміємо, що Микола Володимирович півтора роки знав про існування кримінального провадження. Більше того, піднята в пресі, в засобах інформації, не тільки знаменитим журналістом, вашим колегою Лещенко, а саме і Ситником, і Холодницьким, які говорили, що є справа Мартиненка, він обвинувачується в тому, виштовхуючи його за межі України. А він залишався, він готовий прийняти бій. Навіть якщо ми заявимо відвід судді Бобровнику, він залишиться без задоволення. І суддя Бобровник винесе безжалісний і дуже логічний з точки зору системи рішення. Я думаю, що він обере максимально велику заставу і арештує Миколу Володимировича. Тому що очікувати від Бобровника, проти якого порушена кримінальна справа самим НАБУ, тоді, коли він залежний від того органу, до якого він звертається, я не можу повірити цьому судді в його об'єктивність, в його незалежність. Я думаю, що він винесе саме таке несправедливе і незаконне рішення.